Школярі повертаються за парти, як адаптувати дітей. Не нести штучні квіти на цвинтарі просить влада і священники. Олександрійський парк продовжують оновлювати. Про важливе і цікаве завжди в наших новинах. Добрий вечір. До очного навчання повертаються усі школи Кропивницького 11 травня. Відновлюють роботу і 4 дитячі садочки, що були на карантині. Якщо ж батьки мають перестороги щодо відвідування дитиною навчального закладу, вони можуть написати заяву та отримати завдання для дистанційного навчання, зазначила Лариса Костенко. Для наших 11-класників в 20-х числах травня закінчується освітній процес, і вони готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Початкова школа в деяких закладах буде навчатися до 7.06, в інших закладах – до 14.06. Все залежить від того, скільки днів вони перебували на канікулах, на карантині. Дистанційно навчалися кропивницькі школярі понад місяць. Тривалий час діти були вдома без живого спілкування як з вчителями, так і з однолітками. Психологи стверджують, онлайн-навчання робить дітей недисциплінованими. Тож, як повернути школяра до робочої атмосфери в класі, дізнавалась наша Анна Гончаренко. Дев'ятикласники Валерія та Арсен до постійних змін у навчальному процесі звикли. У дистанційної форми освіти є свої переваги та недоліки. Зокрема, Валерія Лавренюк каже, вдома менше стресу, тож сконцентруватися на завданнях простіше. Відтак, навчаючись вдома, дівчина покращила оцінки. Плюси – це більше часу приділяється тим предметам, які мені потрібні і цікаві. Також плюси – те, що не потрібно прокидатися вранці, збиратися. Це максимум 10 хвилин, щоб нормально виглядати на Zoom-уроці. Вдома ж я спокійно собі сіла, вивчила той матеріал і написала контрольну роботу. Не спізнюватися на уроки до класу – це головна проблема очного навчання, каже учень 6-ї школи Арсен Карапетян. Під час пандемії на дорогу зранку витрачає вдвічі більше часу, ніж зазвичай. А от недоліком дистанційної освіти називає брак спілкування з однолітками, тож до школи повертається охоче. До школи я дістаюся на громадському транспорті, і з цієї ситуації, яка склалася в країні, це не є комфортно і проблематично. Перехід на очне навчання для мене не є проблемою. Навпаки, я з нетерпінням чекаю цього, тому що під час очного навчання ми можемо спілкуватися з однокласниками, учителями, і це набагато приємніше робити, ніж через екран монітора. Надмірна втомлюваність, емоційність та протестна поведінка – це основні ознаки дезадаптації школяра до навчального процесу. Аби допомогти дитині подолати стрес, слід із розумінням поставитися до змін у настрої не лише батькам, а й вчителям, каже практична психологиня Марина Коваленко. Насамперед необхідно звернути увагу на забезпечення базових потреб дітей – це повноцінне харчування, здоровий сон, перебування на свіжому повітрі і також в більшій мірі спілкуватися з дітьми, намагатися забезпечити їм емоційний комфорт, також безконфліктне спілкування з дітьми і допомагати їм вирішувати їхні проблеми. Аби пристосуватися до змін в режимі дня, учням початкової школи необхідно тиждень. Натомість на адаптацію учнів середньої та старшої школи потрібно ледь не удвічі більше часу. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 5 сучасних комфортабельних автобусів планують придбати для комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Виконком Олександрійської міської ради прийняв відповідне рішення. Поповнити комунальний автопарк Олександрії мають сучасні МАЗи середньої місткості. Придбати транспорт планують на умовах фінансового лізингу терміном на 5 років з правом викупу. Загальна вартість автобусів – 24,5 мільйони гривень. Я хочу подякувати в першу чергу членам виконавчого комітету за одноголосну підтримку. Сподіваюсь, на сесії буде так само підтримано даний проєкт рішення. Чому МАЗ? Тому що це співвідношення ціна-якість, це пасажиромісткість, це вигідні умови по фінансовому лізингу від Укргазбанку, і Республіка Білорусь компенсує 2/3 облікової ставки.
Декомунізувати радянське гасло планують на будівлі гуртожитку за торговим центром «Плазма» у Кропивницькому. Активісти разом з представниками міської ради зібралися біля будівлі, аби вирішити питання демонтажу. Начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь повідомив, що в міськраді протягом 2 днів проведуть організаційну нараду, а наступного тижня почнуть знімати літери. Слава героїчному робочому класу! Це гасло підпадає під закон про засудження тоталітарних режимів і підпадає декомунізації. Попередньо ми піднімались на кришу, на дах цієї будівлі, на покрівлю. Я з представником управляючої компанії, з керуючим управляючої компанії Довгалем, визначили по організації робіт, як це можна зробити. Будуть повідомлені власники мереж, інтернет, телебачення, провайдери, для того, щоб вони прибрали свої комунікації і надали доступ до вільного демонтажу. 25 років з дня заснування відсвяткував Олександрійський патріотично-спортивний клуб «Захист». За чверть століття тут виховали понад 400 спортсменів, з яких 5 чемпіонів світу. З нагоди ювілею клубу у Палаці урочистих подій відбувся святковий захід. Привітали спортсменів та їх тренерів, керівники міста і району, а також наша знімальна група. Заснували клуб у 1996 році. Тоді група ентузіастів, офіцерів військової частини організувала секцію з рукопашного бою, яку очолив Андрій Ярошевський. За мету ставили не лише прищепити дітям любов до спорту, а й виховати патріотично свідомих громадян. За 25 років була підготовлена 5 спортсменів майстрів спорту міжнародного класу, 13 майстрів спорту і більше 100 кандидатів майстрів спорту України. У нас є дружній колектив і дуже цікавих наработок в плані підготовки не тільки спортсменів, а й підготовки справжніх патріотів нашої батьківщини. На важливості клубу захисту у формуванні позитивного іміджу Олександрійщини наголошує керівництво району та міста. Ваш клуб, спортивний клуб, спортивний патріотичний клуб «Захист», він відомий не лише за межами Олександрії, він відомий за межами області, за межами України. Ми одне змагання проходило під вашою егідою, і завжди були люди, які пишалися тим, що ми приїхали в Олександрію, і виробили ім'я на нас собі та ім'я нашому місту. Засновники клубу, тренери, вихованці, їх батьки отримали пам'ятні відзнаки. Серед відзначених – Максим Дерев'янко, який успішно займається у клубі вже 9 років і має перше вагоме досягнення. Найбільш значимі для мене змагання пройшли цього року. Це був чемпіонат України з кікбоксингу «Вако». На ньому я переміг і за підсумками цих змагань мені присвоїли кандидата майстра спорту України з кікбоксингу. Святкових ноток заходу та гарного настрою присутнім додали виступи творчих колективів міста. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Не нести штучні квіти на цвинтар щороку, закликає міська влада людей. Адже пластикові вінки розкладаються понад 100 років, а при спалюванні виділяють токсичні речовини, які отруюють навколишнє середовище. Яка є альтернатива штучним квітам, Марія Тарасенко дізнавалася. Традиція приносити штучні квіти до могил з'явилася близько 20-25 років тому. Раніше на кладовище несли лише справжні квіти, а вінки – з природних матеріалів. На цьому наголошує і церква. Квіти – це такий вияв любові до людини. І ми квіти даруємо як і живим, хто поруч з нами є, щоб проявити так свою увагу до них, чи любов, чи подяку. Так само і тим, хто відійшов у вічність, ми символічно даруємо квіти. І зрозуміло, що так як і жива людина, їй не дуже би було приємно отримати пластикові квіти, то нема ніякої приємності там і краси, і естетики в тому, що несуть квіти пластикові. Тим більше, що ми, християни, повинні пам'ятати, що є відповідальними за навколишнє середовище, за майбутнє цієї землі, за майбутнє і за здоров'я наших дітей, внуків і за своє власне. Білі, червоні, жовті, фіолетові та сині широким вибором квітів рясніють прилавки. А от які штучні чи живі оберуть кропивничани, зараз їх запитаємо. Я завжди обираю живі квіти, тому що вони мають аромат, не забруднюють середовище і мають гарний вигляд. Я ніколи не беру штучні квіти. Ось вибрала, це подруга заставила. Я вже не буду іскусственні. Я тільки буду живі квіти. І всім советую. Живі, мабуть, сьогодні вже, тому що це збереже нашу планету, екологію. Мабуть, це вже минулий етап,
класти на кладовище штучні квіти. Ну, як поминальні дні, знаєте, ці наче вроді би як довше простоять. Тому що живі, от я беру 15, в мене 15 могилок, їхати за 70 кілометрів треба. Це треба воду, посуду. Ну, так посчитала, що так практичніше. Священники рекомендують у поминальні дні більше турбуватися про рідних, допомагати бідним і нужденним. Також не варто залишати на могилах паски й солодощі. Краще роздати їх дітям або тим, хто потребує допомоги. Тут треба зрозуміти, що і пам'ятати, що це є можливість молитовно згадати своїх рідних і подякувати Богові за них. І тому для нас могила і сам цвинтар – це є місце молитви, а не якогось там пікніку чи відпочинку, як це часто перетворюють наші громадяни. Триватиме провідна неділя цього року до 9 травня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Майже 16 тисяч квітів висадять на клумбах парку Шевченка в Олександрії. Відновлювати парк почали ще торік. Розчистили територію, облаштували алею з лавками та сучасним освітленням. Далі ж у планах створити у зоні відпочинку літній майданчик та інтерактивний фонтан. Всі роботи проводять за рахунок спонсорських коштів футбольного клубу «Олександрія». Понад 10 видів декоративних рослин планують висадити у вже облаштованій частині парку. Тут завбачливо був завезений спеціальний ґрунт і оснащено систему поливу. Плануємо закінчити до 9 травня. Квітів близько 15 тисяч. Найменування квітів – тагетіс буде, бігонія, дахія, колеос, цининарія, вербена, петунія та багато інших ще. Ну і сподіваюсь, погода цвітінню весняних квітів не завадить. Яких її примхів нам ще слід очікувати далі, Марія Тарасенко розкаже. Я ж бажаю всім затишного вечора. До зустрічі. Невеличке похолодання зайде в Україну, не уминуть нас і дощі найближчими днями. 7 травня буде хмарно без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 13-18 градусів вище нуля, вночі 5-10 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря в день колуватиметься в межах 15-17 градусів тепла, вночі плюс 7-9 градусів. Слідкуйте за уточненими прогнозами погоди. До нових зустрічей!